Готуюсь к наступу на суддівську бригаду. Суддя вулиці Кубри Олексій, Поповій, судді Тіскава Олексій, Гетьєва, Василь Стратовий, Костючок Михайло, Чернишов Роман. Далі запрошуємо Червоний клуб, Сидоренко Сергій, Запорізька область. Синій клуб, Ваню Василь, Львівська область. Суддя Трудословика Михаїв Іван. Thank you.
Сын не тот, планил вас сын. Проведу 17, не подумал 16.
Черноти куди вона хворіє. І це виплаває. Провів 100 рівень, 94.
Алтынин, Нелесон, Блайк, Турбаха.